В першу чергу це було введено для того, щоб спростити і облік підприємцям, тому що їм не після того, як система буде впроваджена в повному вигляді, їм не потрібно буде здавати звітність, яку вони подають зараз кожного місяця про використання касових апаратів. Така звітність буде формуватися на підставі звітності, яку вони будуть подавати кожного дня. Також їм не потрібно буде зберігати контрольний стрічок з касових апаратів, які зараз є вимога законодавства щодо збереження тих стрічок на протязі 3 років. Ну і це економія часу на самої складання самої звітності. 1 січня мало б додатися роботи сервісним центрам, яких в області 5, один у Чорткові, решта у Тернополі. Саме вони ще з 1993 року, відколи введені касові апарати, їх продають, обслуговують, а тепер і дообладнюють. Всі касові апарати повинні бути дообладнані спеціальними засобами, приладами, які в електронному виді звітність будуть передавати до органів державного податкової служби. Сервісні центри пропонують і нові касові апарати, які вже забезпечені передавальними пристроями. Удосконалювати старий чи придбати новий – справа особиста, проте фахівці радять. На сьогоднішній день ми підприємцям і власникам касових апаратів радимо таким чином. Значить, апарат, якому залишилося 1,5 року до кінця експлуатації, фінансово невигідно доопрацьовувати. Краще придбати новий апарат. Значить, через те, що строк служби касового апарата, він обмежений, складає 7 років. І люди, які пропрацювали 5,5 років на касовому апараті, значить, фінансово невигідно його доопрацьовувати. Особливого напливу охочих довести свій касовий апарат до нових стандартів у сервісному центрі не відчувають. Підприємці зволікають, а дарма. З 1 липня платники податків, які не будуть передавати таку звітність в електронному вигляді про використання касових апаратів, буде застосовуватися штрафна санкція в розмірі 10 неподаткових мінімумів 170 гривень за кожен факт неподачі звітності.